Ми зараз повертаємося до Михайлівського майдані. Зараз трохи людей є, але зараз все ж таки покажу, що зараз відбувається на майдані. Ми після цього повернемося знову на Михайлівську площу, де зараз відбувається зібрання. У нас трошки більше. Зараз покажу, що знаходиться на майдані. Ви можете, до речі, залишати коментарі, що ви хочете побачити до стріму. Хоча вони не зовсім постійно обновлюються, але я спробую вам показати, що відбувається. Стела, де проходив сам мітинг, повністю почищена. Там зараз немає ні наметів ту Попова, ні будь-яких гасел, які були вчора. Прапор зі стели Євросоюзу знятий. І більше нічого не залишилося. Вся стела та підходи до стели окружені беркутом. І підійти до туди немає змоги. Також беркутом перекрито підхід-вихід з переходів у напрямок майдану. Зараз ми перейдемо ще на бік майдану, покажемо. Це що все там перекрито.